Як далі буде вирішуватися ситуація? Чи їм зарахують поразку, чи нам поразку, чи це все буде вирішуватися? Приїхав головний суддя, делегат матчу, це грецький делегат. Він зробив запит в Європейську федерацію гандболу. Так? Там про цю ситуацію знають. Я можу констатувати факт того, що косовари поки що не можуть приїхати на Україну. І наскільки мені сказало, що це неможливо зробити.